Героям слава, добрий вечір. Пане Ігорі, Папа Римський з новою заявою вийшов, каже, зацитую, глядачам, котел війни багато рук помішують. Каже, війни починаються тоді, коли є багато зброї, яку треба випробувати та продавати. Тобто, знаєте, я так чую, що Папа Римський наче за кремлівськими тими методичками говорить, де виправдовує Путіна, що, мовляв, не тільки Путін винний. Чи згодні ви з цим? І більше того, згідно його логіки, на превеликий жаль, виходить так, що не треба постачати зброї країні, яка захищається. І виходить, що краще здатися, або, як писали деякі хороші русські з каналу, який закрили нещодавно в одній європейській країні, а все би пішло по-іншому, якби Київ захопили за 3 дні. Да? Не було би от всіх цих процесів, мобілізації, вбивств і так далі. Да, на превеликий жаль, ми бачимо, що Папу Римського хитає зі сторони в сторону. Він то робить цілком притомні, іноді адекватні заяви, і дійсно видно, що йому болить те, що відбувається в Україні. З іншого боку, його оця спроба грати роль такого загального миротворця, вона, звичайно, не призводить до доброго. Чого? Тому що, займаючи таку позицію, він та за великим рахунком, ну, з одного боку, втрачає свій моральний авторитет і опосередковано, мабуть, авторитет церкви, яку він очолює, а вона користується цим авторитетом навіть в країнах і суспільствах, яких, наприклад, католиків не так багато. Ну, можна говорити про ту ж, наприклад, Україну. І зрозуміло, він таким чином десь несвідомо, я не думаю, що свідомо, більшу міру несвідомо підіграє, звичайно, російській пропаганді, яка говорить про те, що ця їхня теза, їх цей ключовий наратив, що не все так однозначно, вона є дієвою і вона є, в принципі, такою, яку сприймають навіть такі духовні лідери значної частини людства. З цим треба, звичайно, боротися, не миритися, ну, боротися в інформаційному плані, в першу чергу. Мені здається, ті ініціативи, які були з боку української, наприклад, греко-католицької церкви, вони були правильні, тому що вони намагалися пояснити папі і його найближчому оточенню, що те, що відбувається в Україні, це трошки інша історія. Це якраз історія про біле і чорне. Це якраз історія про добро і зло. І тут немає якоїсь, знаєте, сірої там фарби, а все насправді однозначно. Одна велика країна напала на іншу країну, яка є набагато меншою, напала просто тому, що вона так захотіла, вона хоче захопити територію, нав'язати своє там бачення світу і так далі. Тому маємо ми цю проблему, але ну треба з нею боротися і надалі, пояснювати, аргументувати, говорити, закликати змінити свою позицію і сподіватися, що рано чи пізно до Папи і Ватикану, в принципі, ця позиція України дійде, і вони вже не будуть такі, знаєте, неоднозначні, а займуть ту позицію, яку вони, в принципі, повинні були б зайняти від самого початку цієї війни, однозначно на боці України і постійно закликати ту ж Російську Федерацію, хай на морально-духовному такому фронті, але тим не менше припинити цю війну, вивести свої війська і припинити вбивати мирних людей. Пане Ігоре, ну а з розумінням того, що, от, як ви сказали, Папу Римського постійно хитає, тобто він начебто і бува притомні речі говорить, а бува, от, знову ж таки, повторююся, наче за кремлівською цією методичкою, то, можливо, нам не варто розраховувати на його допомогу, на його посередництво певною мірою, тобто, можливо, нам простіше зрозуміти, що от Папа Римський такий, він помиляється і не варто на нього розраховувати. Чи це помилка, чи все-таки він може нам допомогти якимось своїм посередництвом? Ну, справа в тому, що він вже нам допомагав. Були вже історії, де казали про те, що Ватикан в тій чи іншій формі брав участь, наприклад, в обміні полонених. І якщо це дозволить повернути хоча б одного нашого військового, то, звичайно, цим треба користуватися. І тут дуже правильна позиція, мені здається, наших всіх служб, відомств і окремих людей, які займаються цими питаннями обміну. Якщо вони бачать, що можна використати десь ті механізми, інструменти, які є у Ватикану, то їх, безумовно, треба використовувати. А оце хитання, розумієте, воно ж не просто так відбувається. Я думаю, що тут значну роль грають деякі люди з оточення папи, які мають якісь стосунки з Російською православною церквою. Оскільки ми можемо згадати, що ще задовго до війни були певні зустрічі між представниками Ватикану і представниками Російської цієї церкви. І де вони говорили, ну, я намагаюся зараз підібрати якісь, знаєте, такі не те, що цензурні, а більш такі нормальні слова, але краще, ну, ніж слово там поділ, в принципі, сфер впливу, я не можу знайти. Тому що вони тоді насправді домовилися реально про певний такий поділ, що отут є сфера впливу там Ватикану, а тут є сфера впливу Російської православної церкви. І тоді фактично Україна попала в цю сферу впливу Російської православної церкви. Про це дуже багато тоді говорили, була і відповідна реакція нашої Української греко-католицької церкви, які, ну, м'яко кажучи, ошаліли від такої заяви, бо, ну, вона не прямо прозвучала, але вона всім була зрозуміла. І мені здається, що от корені неоднозначності понтифіка, вони ростуть якраз от з
тих ще подій, тих зустрічей, які там на Криті в тому числі відбувалися, де вони от про ці речі якісь там говорили. Можливо, якісь зв'язки у якихось представників його оточення залишилися з росіянами, і вони їх максимально намагаються використовувати. Причому, знаєте, це ж треба знати росіян, вони ж по-єзуїтськи в найгіршому розумінні цього слова подають ці тези як бажання швидше закінчити війну. Але проблема в тому, що в розумінні росіян закінчити війну – це ми повинні здатися, видати себе на їхню милість, ну і чекати, що вони з нами зроблять. Тому з Ватиканом треба працювати, треба, безумовно, не полишати сподівання на те, що їхня позиція зміниться. А якщо вони дійсно зможуть нам чомусь допомогти, гуманітарно, в плані обміну полонених, фінансово, чи ще якісь там речі, безумовно, цю допомогу треба приймати, тому що це нормальна абсолютна історія. І Ватикан це і раніше робив, то хай робить це і по відношенню до України. Пане Ігоре, ми бачили, як змінювалося ставлення високих політиків, можновладців, коли вони відвідували Україну і на власні очі бачили пришестя цього руського міра в Україну. На вашу думку, чи можливо запросити понтифіка Папу Римського сюди в Україну з візитом? Чи наважиться він на подібний візит? І чи в його віці, в принципі, такі візити можливі? І чи зміниться його ставлення, на вашу думку, якщо він щось тут на власні очі сам побачить? Давайте я з кінця почну. Я переконаний, що якби він сюди приїхав і він побачив те, що залишилося, в Бучі, в Ірпіні, попри те, що там вже значну частину відбудували, мені здається, його ставлення дуже сильно помінялося. І одна справа, коли ти щось чуєш, дивишся на якісь фотографії, чи тобі хтось там розказує з твого оточення, інша справа, коли ти бачиш це на власні очі. Давайте згадаємо історію з Штайнмаєром, який кілька годин посидів там в бомбосховищі, просто під час тривоги, там навіть нічого не взривалося в той момент, коли він там був. І в нього реально позиція дуже сильно помінялася, я думаю, якраз на основі всього того, що він побачив. Стосовно можливості запросити, такі пропозиції з боку України були. Україна казала, що ми радо зустрінемо і приїдьте будь-куди. Не зможете ви приїхати в Київ, приїдьте навіть в якесь західне місто, наприклад, України, щоб ближче там до кордону, можливо, з точки там зору міркувань безпеки, хоча зараз цими терористичними обстрілами України за великим рахунком безпечних місць взагалі не залишилося. Тому тут виключно питання волі, бажання самого Папи Римського, і мені здається, що от якраз здоров'я і похилий вік – це не та історія, яка б йому завадила здійснити цей візит. Врешті-решт, один з його попередників, якого ми всі дуже добре знаємо, шануємо, який був вихідцем з Польщі, Іоанн Павло ІІ, він до останньої можливості, він їздив по багатьом країнам, зустрічався з людьми, робив дуже важливі і правильні, скажімо, заяви, тому нинішньому Папі Римському є до чого. Є на кого, точніше, рівнятися. І мені здається, він це не робить, через те, що боїться, що, можливо, це якось не так буде трактовано з боку тієї ж там Російської Федерації. І якась група в його оточенні говорить, що цього не треба робити, оскільки ми ж домовилися не втручатися в якісь там, не проводити, точніше, знаєте, таку діяльність на певних там територіях, які не віднесені до нашої сфери впливу. На жаль, навіть в питаннях віри і релігії, от, наприклад, Ватикану, це дуже добре помітно, ми бачимо присутність політичних виключно аспектів, і це, звичайно, дуже прикро. І тому Ватикан просто от тим домовленостям він до сьогоднішнього дня слідує, тому запрошувати ми, звичайно, можемо, але в мене, в принципі, є сумніви, що він цей візит здійснить. З іншого боку, якщо не може він може делегувати когось зі своїх там найближчих, скажімо там, людей, які є в його оточенні, якихось там кардиналів, вони б могли приїхати тут на все подивитися, і потім розказати йому про те, що тут відбувається в реальності. От роботу над цим, до речі, треба вести. Треба використовувати всі можливі контакти, які в нас є, політичні, людські, там нашу діаспору, для того, щоб його запросити в Україну або запросити представників католицької церкви. Пане Ігорю, я тоді і по інших наших союзниках попитаю вас, по британцях, по німцях. От давайте з британців почнемо. Нам наші союзники, британці, за що ми їм вельми вдячні, дають чергу партію ракет «Брімстоун». Щоправда, кількість вони не називають, вони регулярно нам цими ракетами допомагають, але я про інше, направду. Про заяву Бена Волеса, міністра оборони Британії, що він каже, що відкритий до того, щоб переглянути питання ненадання Україні далекобійної зброї. От, на вашу думку, що такого має статися, щоб його відкритість спрацювала? Я не знаю, щоб він зміг переконати, напевно, прем'єр-міністра нинішнього Великої Британії, пана Ріші Сунака, в тому, що все-таки Україні треба ця далекобійна зброя.
Тут можуть бути два моменти. До речі, дуже правильно, мені здається, що вони не називають цифру, скільки нам чого передають. З однієї простої причини. Хай це стане несподіванкою для росіян вже в окопі, коли їм прилетить. Або десь вони там будуть сидіти, або знаходитися на якомусь кораблі. А стосовно, як він зможе переконати, ну тут може бути два варіанти. Перший варіант, він такий, знаєте, ну негативний. Це продовження оцих варварських терористичних обстрілів з боку Російської Федерації. Нанесення якоїсь, знаєте, дуже великої шкоди нашій цивільній критичній інфраструктурі, зрозуміло, що це буде аргументом для того, що Україна має повне право, в тому числі, наносити удари по тим аеродромам або по місцям базування кораблів, які знаходяться безпосередньо навіть на території Російської Федерації, але з яких ведеться обстріл української цивільної інфраструктури. З іншого боку, є інший сценарій, більш позитивний. Чим більше буде успіхів у наших Збройних сил України, до речі, можна побачити цю кореляцію на попередній допомозі, тим більше буде підтримка з боку наших союзників і розуміння того, що нам можна надати в тому числі і далекобійну зброю, про яку ми просимо. І знаєте, тут може бути дуже простий економічний розрахунок. Дешевше нашим партнерам буде нас забезпечити цією зброєю, щоб ми швидше закінчили війну, вигнавши звідси росіян і відновивши нашу територіальну цілісність, ніж потім виділяти мільярди чи сотні мільярдів на відновлення нашої критичної інфраструктури. І про такі цинічні, достатньо банальні речі, мені здається, не треба боятися говорити. Що, в принципі, за великим рахунком наша влада і робить, і це дуже правильна позиція, яка каже, що окей, ви не чуєте якихось наших звернень з гуманітарної точки зору, не чуєте з точки зору справедливості, там, моралі і так далі. Давайте тоді рахувати чисто фінансово. Ви більше витратите, грубо кажучи, на трансформатори, які ви нам будете постачати, да, або там виробляти у себе їх і нам їх переправляти, ніж на ті далекобійні ракети, які ви нам дасте, а наші військові все самі зроблять і зроблять так, що просто цивільна і критична інфраструктура перестане страждати від цих терористичних обстрілів. І тоді вам треба просто менше грошей буде виділяти на її відновлення, підтримку або взагалі відбудову, скажімо, там з нуля. І от якщо такі зміни ми в найближчий час побачимо, я думаю, що Уоллеса достатньо буде аргументів для того, щоб переконати свого прем'єр-міністра. Ну, тут ще треба розуміти, що, можливо, і прем'єра особливо переконувати не потрібно, оскільки є консенсус в Британії з приводу максимальної підтримки України. Тут просто треба, знаєте, додатковий останній такий аргумент, ультиму раціо, як раніше казали, знайти, і він зможе спрацювати на користь України, і ми цю далекобійну зброю отримаємо. Але ж бачите, таке враження, що вони чекають, що хтось перший дасть. От якби американці дали, то і британці вже б дали тут далекобійні ті ракети. От це, на прикладі, я німців, це до німців вже переходжу. Олаф Шольц, німецький канцлер, знову заявив, що і протягом наступного року також не зміниться позиція Німеччини, що вони, мовляв, готові нам допомагати. Ми бачимо трансформацію Німеччини, офіційного Берліна, в готовності нам допомагати від зброї самозахисту до тих от САУ, що вони нам давали, до Айрісів, ті, що вони нам давали. Тобто вони готові ділитися, але все-таки от на тепер танками, бронетехнікою вони не готові. Вони кажуть, що от коли хтось іще, окрім нас, ті танки дасть, то тоді і ми готові долучитися. Це чому так? Вони бояться першими, вони хочуть розділити відповідальність, вони бояться злити Путіна. Чи маєте ви пояснення, чому так? Я думаю, що найголовніше пояснення, воно взагалі не сфери навіть політики сучасної, воно з сфери історії. У німців зберігається до сьогоднішнього дня цей історичний комплекс по відношенню до Росії. Ну, в них є комплекс по відношенню до Радянського Союзу, але він був такий трансформований виключно в бік Російської Федерації. Чому? Тому що Російська Федерація після 91-го року вбухала колосальні суми, гроші, да, в те, щоби сформувати, певне своє сприйняття на Заході як єдиної країни спадкоємниці Радянського Союзу, не з мінусами Радянського Союзу, а виключно з якимись там перемогами і плюсами. І найголовніша ця перемога, це, звичайно, перемога в Другій світовій війні. І от Росія цей комплекс дуже сильно вбила в голови німців, і тому значна частина німецьких політиків, мабуть, здригається від заголовків, які можуть з'явитися в газетах, що там десь під Харковом, чи, наприклад, біля Криму,
німецькі леопарди атакують російські війська? Чому? Тому що в них, от, знаєте, російські дорівнює як радянські, в них зберігається цей стереотип. Це ж видно і навіть по тому, як вони пишуть якісь історичні праці, там слово «Радянський Союз» або «радянці» практично не вживається. Повірте, я багато подібних праць читав, і там в основному фігурує назва як «росіяни». І це, насправді, дуже велика проблема. Тому цей історичний момент, він є найголовнішим. Вони не можуть поки що через нього переступити, хоча мені здається, рішення стосовно визнання Голодомору геноцидом українського народу, це вже був перший крок, тому що вони вже почали розділяти і почали розуміти, що не все так однозначно в тій картинці, яку їм намагалися намалювати після 91-го року росіяни. І історія Радянського Союзу – це далеко не історія Росії. Далеко не історія Росії. Да? І це історія багатьох інших країн, які в силу різних причин, переважно не з власної волі, опинилися в складі цієї держави. І що робила центральна влада, яка знаходилася в Москві з цими народами. Ну і другий момент, він безумовно пов'язаний з тим, що німці бояться виступити тут, знаєте, в якості такого прикладу дійсно. Вони дивляться на інших, чекають, що хтось інший зробить подібний крок. Але, знаєте, щось мені підказує, що в 23-му році все ж таки зміниться ситуація. Скоріш за все, точно не в плані прямих поставок. І от Олаф Шольц, знаєте, він з одного боку начебто все і прямо сказав, але все одно він залишив шпаринку. Ніхто ж не забороняє тій же Німеччині передати леопарди, наприклад, Польщі, а Польща їх безпосередньо передасть Україні, ну, переформує їх, намалює замість тих хрестів, які прийняті в німецькій армії, на якісь знаки, які прийняті в польській армії, надасть їх Україні, а ми знову на них перемалюємо хрести, які використовувала армія УНР під час зимового походу. От така історія, вона більш реальна є на сьогоднішній день. Мені здається, що німці вже починають прораховувати подібні варіанти, оскільки згоду з боку Сполучених Штатів, згідно тієї інформації, яка в нас є, вони отримали за великим рахунком. Ну і зараз вже почався такий процес далеких узгоджень і от знаходження тієї схеми, яка не дозволить прямо їх, ну, з боку Росії, принаймні, обвинуватити в тому, що вони передали танки «Леопарди» Україні, Україна їх використала безпосередньо проти Росії. Пане Ігорі, але той такий Олаф Шольц знову каже про те, що треба дзвонити Путіну, треба з Путіним розмовляти з путінською Росією. Ну, тобто, він кілька тижнів тому дзвонив, півтори години вони проговорили абсолютно безрезультатно, але тепер він знову виходить з заявою, що треба з Путіним говорити, треба Путіну дзвонити і так далі, тому подібне. Він, от, в принципі, поясніть мені, на що він розраховує? Він розраховує, що Путін почує аргументи, ну то він їх не чує, скільки разів він вже те довів. Як Олаф Шольц хоче достукатися до чого в Путін? Яка мета, який сенс цих дзвінків? Яка результативність? Я думаю, що насправді Олаф Шольц вже прекрасно зрозумів, що всі ці дзвінки безперспективні з точки зору переконання Путіна в чомусь. Макрон, можливо, ще не зрозумів, ну там окрема історія. Але Шольц це робить і буде робити з однієї простої причини. Тому що йому в тому числі треба пояснювати власним громадянам, чому Німеччина і його уряд займає таку позицію по відношенню до України, підтримки України, і не змушує Україну сідати за стіл перемовин. Йому треба вийти і сказати, я зателефонував йому там раз на місяць чи два рази на місяць, ми з ним поговорили, людина неадекватна, він нічого не чує, ми продовжуємо підтримку України. Тобто це більше такий, знаєте, політтехнологічний хід, який значною мірою розрахований на внутрішнього користувача, тому що, ну, будь-які громадяни будь-якої країни, вони ж такі питання задають, да, чому ми допомагаємо Україні, а чому ще не сідають за стіл перемовин. І тут треба мати певні аргументи. Ці аргументи, вони зрозуміло можуть отримати, в тому числі під час прямих якихось розмов з Путіним. Єдине, що, ну, бажано було б їм змінити, західним лідерам, набагато рідше телефонувати Путіну. Чому? Тому що, коли вони починають частити і телефонувати йому достатньо регулярно, у того з'являється певна ілюзія, що з ним продовжують розмовляти і, відповідно, ну, бажання в нього закінчити війну в Україні від цього точно меншим не стає. Він вважає, що він якраз досягає своєї мети, до нього знов звертається, з ним знов говорять там і так далі. Але ці дзвінки з боку західних лідерів, вони будуть продовжуватися, нам на них треба дуже спокійно реагувати. Головне, щоб все це було, ну, згідно тієї погодженої позиції, яка є на сьогоднішній день загально прийнятою в наших відносинах з нашими партнерами, які чітко говорять про те, що Україна буде приймати рішення, коли за цей стіл перемовин сідати. Але якщо вони побачать, що Путін там на щось вже згоден чи до чогось готовий, ну хай вони з ним говорять, розказують потім нам, а ми вже будемо приймати рішення, що і як робити. Бачите, а навіть ви згадуєте час від часу тему цих от переговорів про те, що можливо все-таки це, ну, можливо, нас так м'яко до того підштовхують, як не крути. Ну,
бо ця тема раз по раз все одно виникає в публічному просторі. І от маємо статтю, аналітичну статтю від New York Times, де американські журналісти пишуть про те, що Путіну абсолютно плювати на втрати. Йому що 100 тисяч, що 300 тисяч, що там економічні втрати Російської Федерації, йому плювати. Ну, тобто, такі якісь аргументи, ну, на нього не діють. Він не через, через втрати з боку російської армії сяде за стіл переговорів. Там інші будуть тому причини. Чи є тут поле для компромісу? Про що домовлятися з такою людиною, в принципі, можна, теоретично, да, питаю, яка взагалі не цінує втрати своїх солдат і не цінує втрати економіки своєї країни? Ну, для нас, безумовно, такого поля для компромісу зараз немає. І це офіційна позиція України, і це позиція українського народу. Ми дивимося на всі результати опитувань, вони з кожним місяцем ще покращуються, хоча там за великим рахунком нема куди покращуватися. Ну, з точки зору того, які ми території повинні повернути, як ми це повинні зробити, як повинна відповісти Росія. Тому ми чітко озвучили, до речі, зі свого боку, як ми бачимо вихід з цієї війни, на яких умовах вона може завершитися. Те, що Путін все це не сприймає, з іншого боку, все одно не означає, що, знаєте, от подібне прощупування і розмови з ним треба вести. З однієї простої причини. Оця стаття, яку ви згадали, її вже розтягнули на цитати, її дуже так жваво, активно обговорюють. І от там дійсно, особливо цей момент, де про те, що йому там плювати на ті трати, він може допустити до 300 тисяч, і він казав про те, що ми воюємо не на своїй території, а ми воюємо на території України, і ми велика країна, можемо почекати і так далі. Але оця ж заява, оця цитата, вона ж розійдеться в тому числі не лише в Україні там і в якихось західних країнах, її так чи інакше будуть читати в тому числі і на Росії. І якась частина, я не кажу зараз громадян, тому що за великим рахунком переважна більшість там пливуть за течією і просто сподівається якось пересидіти, не вляпатися в те, що відбувається. Ну, якщо вже вляпаються, то будуть виконувати ті накази, які їм будуть давати. Це більшою мірою, знаєте, такий сигнал для все ж таки значної частини тієї еліти, так звана, яка там є, і яка не хоче вже цієї війни. Вони вже зрозуміли зараз, що вона не призведе до нічого хорошого, а тільки до того, що вони втратять все те, що вони награбували за 20 чим-то років перебування при владі. Можливо, там розрахунок певний повинен робитися на те, що ці еліти щось почнуть робити, якось саботувати, або виступати з якимись своїми альтернативними планами, і намагатися десь там вплинути на Путіна в тій чи інший спосіб, щоб він змінив своє ставлення. Ну і врешті-решт, якщо буквально почитати цю цитату, то він допустимим вважає там до 300 тисяч вбитих, да, які він може втратити в Україні. Ну, третина плану виконана, якщо він і далі буде так кидати, знаєте, кидати отак от гарматне м'ясо, як він зараз робить на деяких ділянках фронту, взагалі абсолютно не рахуючи тих людей, куди туди відправляють, то цей план може бути виконаний дуже швидко вже в наступному році, і тоді йому просто вже неможливо буде це приховувати. В тому числі і від своїх якихось, ну, там, громадян, оскільки їх же треба буде постійно гнати в армію, а ті наративи, за допомогою яких вони намагаються зараз якось мобілізувати суспільство, ну, вони за великим рахунком не працюють. Ми це дуже добре бачимо. Тому заяви заявами, але, знаєте, Путін вже неодноразово за свою історію показував, що він в будь-який момент може прийняти діаметрально протилежне якесь рішення, відмовитися від всіх своїх попередніх слів і зробити по-іншому, тому що це буде просто предметом його політичного виживання. Ви кажете, що вони за течією пливуть про простих росіян, і от припускали, що з середини грудня або ж на початку січня Путін може оголосити на Росії другу хвилю мобілізації. Ну, тобто, приховане і так триває, ми це все чудово знаємо, але так, щоб от вийти і заявити, що увесь світ проти нас, і, значить, вставай, страна огромна, то ось він може в цей період це зробити. На вашу думку, от з огляду на всі ці традиційні новорічні канікули, свята і так далі, тому подібне, з огляду на те, що Путін скасував свою там підсумкову прес-конференцію, звернення до Радбезу Російської Федерації, що немає цього великого прийому в Кремлі. Ну, з огляду на все це, от на вашу думку, і що йому на Новий рік треба щось під куранти казати людям, то чи буде він оголошувати цю другу хвилю і мобілізації, чи ні? Я більше я не військовий експерт, звичайно, але якщо подивитися на ті процеси, які є на Росії, чисто соціального плану і політичного, скоріш за все, вона буде. Єдине, мабуть, не в грудні, а от дійсно в другій половині січня. Тут, до речі, може бути дуже проста логіка. Поки вони ще не вийдуть з алкогольного угару, в якому будуть перебувати під час цих свят, а потім побіжуть там купувати собі додаткові пляшки на похмел. Ну, я спрощую, звичайно, але тим не менше. Їх тепленькими почнуть там приймати і казати, що родять
Родина в опасності, і треба, синок, послужити. Тому цей варіант дуже можливий, і Путін тут вже не буде звертати увагу на якісь репутаційні там втрати. Єдине, що їм під цей соус треба, ну, під це треба щось підігнати. Якісь такі речі, якими вони зможуть спекулювати. От ми зараз дивимося, що в них зростає кількість якихось дуже дивних обстрілів там Белгорода і інших прикордонних міст. Я не виключаю, що вони якісь там відверті провокації влаштують і скажуть, що ну це ну дійсно вже ледь не вітчизняна війна. Нам потрібна це мобілізація, і давайте якось швиденько всі йти до армії. Як на це буде реагувати російське суспільство? Це питання інше. Я переконаний, що вони знов не вийдуть на вулиці, не вийдуть на вулиці. Вони не почнуть кричати про те, що нам ця війна не потрібна. Але з іншого боку, пасивний спротив буде на порядок вищий, ніж він був під час першої хвилі. Тобто вони будуть калічитися, зникати, травмувати себе, там лягати в лікарні, ну я не знаю, робити все, що тільки можна, але щоб до армії просто не потрапити і якось будуть бігати від всіх цих військкоматів, щоб не йти воювати, бо я думаю, що до багатьох з них вже зараз починає доходити каналами міжособистісної комунікації, ну якісь там родичі, знайомі, друзі і так далі, історії про мобілізованих, історії про те, чим ці мобілізовані закінчили, ну я думаю, що росіян особливого бажання повторювати цей шлях за великим рахунком немає на сьогоднішній день. Пане Ігорю, Путін завтра до Білорусі прямує, і генерал Наєв, командувач сухопутних військ України, припустив, що це заради того Путін їде, щоб особисто вмовляти Лукашенка долучитися до цієї війни. Ну, я так розумію, регулярно білоруську армію. Наскільки, на вашу думку, в Путіна те може вийти? Наскільки ви погоджуєтеся з тим, що саме заради цього Путін особисто до Лукашенка і прямує? Ну, я погоджуюся абсолютно тут з нашим генералом, що головна мета візиту – це максимально добитися від Лукашенка відповіді на просте питання. Чи дасть він згоду на безпосередню участь білоруських військових у війні проти України. Це можна зробити в двох форматах. Перший формат – ну, Лукашенко прямо віддає наказ якийсь там, да, як головнокомандувач Білорусі. І другий варіант – от, до речі, він сьогодні всплив якраз під час підготовки до цього візиту, що вони типу створять для початку якесь об'єднане командування російськими і білоруськими військами, які стоять на території Білорусі. Командування, звичайно, буде за росіянами, і вони зможуть, оминаючи Лукашенка, віддати наказ про ну, вторгнення фактично в Україну і використання російських військових. Для Путіна оці 30-40 тисяч гарматного м'яса дуже важливі. Він розуміє, що за допомогою їх він не зможе щось якось там серйозно змінити на півночі, наприклад, України, або там взяти Київ. Але йому це і не потрібно, йому це треба просто в якості відволікаючого маневра. А історія з Лукашенком дуже проста. Знаєте, він, як тільки віддасть відповідний наказ про участь безпосередньо білоруських військових у війні в Україні, його приберуться між росіяни. Тому що він їм вже абсолютно буде не потрібний. Замість нього можна буде поставити будь-кого, там, з його оточення, хто буде мати не лише російський паспорт глибоко там десь в кишені, але й всі необхідні зв'язки з ФСБ або там які головною, ну, там, розвідку або якимись іншими структурами Російської Федерації. Лукашенко це чудово розуміє, тому він і дає все, що тільки просить від нього Путін, крім оцього останнього наказу. Він віддає їм снаряди зі складів, віддає їм техніку, вони більше 100 танків передали, які були на озброєнні у Білорусі. Він віддає гармати, там, запаси озброєння, він віддає свою територію для здійснення вильотів літаків, там, обстрілів в Україні і так далі, тому подібне. Але при цьому він цей останній наказ не віддається, бо цей наказ – це питання його політичного виживання і перебування при владі. Я все ж таки сподіваюся, що його це, знаєте, звірине бажання втриматися при владі, залишитися, да і вижити врешті-решт, воно все ж таки буде домінувати під час цієї зустрічі, і він знову зможе якийсь там період петляти далі і цього конкретного наказу не давати. Йому вдавалося це робити 10 місяців, і дивіться, він втримався навіть в перші 2-3 місяці, коли здавалося, да, росіян було більше на території України, і був більш сприятливий такий момент для того, щоб віддати накази білоруським військам це зробити. Він тоді втримався від цього, а зараз же ситуація кардинально змінилася. Я думаю, муж генерала та розказують, що там на кордоні, і як Україна готується до зустрічати можливих гостей, скажімо, з Білорусі. Тому буде, мабуть, петляти і далі, тим паче російська пропаганда, ну це гримаса історії, тут по-іншому не скажеш, підкинула йому чудову просто можливість. Коли вони почали розганяти істерію,
істерику про те, що вони воюють не з Україною, а з НАТО. Правда, в них НАТО не 30, а 50 країн якось виявилося. Ну, це така історія. Лукашенко вхопився за цю тезу і сказав, що він не просто так не віддає накази на участь білоруським військам у війні, а він прикриває Росію з Заходу. І якби не його армія, то натівці вже б стояли під Смоленськом. І він активно цю тезу використовує, він і на цьому тижні юзав. Постійно там про неї говорив. Попередні якісь тижні, можливо, завтра він знову буде це піднімати і говорити про те, що я не можу нікуди армію рухати, ми повинні захищати західний кордон. Але ж бачите, ширилися чутки про те, що начебто ФСБ готує операцію з ліквідації Лукашенка. Ну, тобто ми розуміємо, що, можливо, в такий спосіб його просто хотіли залякати, приструніть. Ну, і ми ж знаємо цю загадкову смерть міністра закордонних справ Білорусі, який був начебто там посередником для Лукашенка із Заходом, і зі Сходом, я зараз про Китай. Тобто, чи ці сигнали не спрацюють на тепер на Лукашенка? Ну, і особистий приїзд Путіна, особистий, це ж не те, що він до себе викликає того Лукашенка, а сам до нього літає. Ну, до речі, сьогодні була така цікава інформація з Росії. Я не знаю, наскільки вона достовірна, але вона пройшла там певними каналами, що Лукашенко наче закинув таку тезу, що він не може зустріти завтра Путіна, бо захворів на грип. Ну, і дуже-дуже хворий там, да? Але на Росії сказали, що ні, ми чудово знаємо, що він здоровий, тому Путін прилетить. Це насправді виглядає дійсно як певний ультиматум, тому що вони це публічно закинули з боку Росії, що буде ця зустріч, і поставили Лукашенка в таке становище, що йому складно від цього візиту відмовитися. Щодо натяків, ну, я думаю, що він натяки якраз зрозумів. Але він їх зрозумів трошки не так, як сподівалися росіяни. Росіяни думали, що він, можливо, там повністю злякається і виконає все, що каже Росія. Але він після цієї загадкової смерті продовжив свої заяви виключно в тому контексті, як він робив і до смерті Макея. Тому він це, мабуть, трактував в інший спосіб, що як тільки я погоджуся, ну дійсно, яка тоді в ньому цінність? Цінності жодної немає. Його підпис стоїть там під якимось там указом, війна почалася, Білорусь вступила в війну, і через кілька днів, можливо, там тижнів, його можна прибирати. Особливо прибирати тоді, коли стане очевидно, що вся та армія білоруська, яка, наприклад, там вторгнеться в Україну, вона буде похована в лісах на кордоні і дуже далеко в глибину нашої країни не зайде. А така ж ймовірність є, вона дуже висока, я думаю, вони чудово про це розуміють також. І от він саме через це усіляко намагається, якось, знаєте, від цих от дружніх обіймів Росії відбитися, і ходить, ну, хапається за свій оцей останній шанс. Я, знаєте, так трохи виглядає, що я ледь його не виправдовую. Це насправді не так. Він військовий злочинець, його вина не менша, ніж вина Путіна, оскільки він дав територію своєї країни для здійснення нападу на Україну, і бомбардування відбувалося з цієї території. І він повинен відповідати і перед Міжнародним судом, і перед судом безпосередньо України. Але оцей останній момент, який виключно для нього важливий особистісно, особистісного виживання, він поки що дає йому можливість, ну, не вступати фінально в війну проти України і петляти там далі. Ну, будемо все ж таки сподіватися, що він цього не зробить. До речі, ще один цікавий момент. От за дивним збігом обставин, зверніть увагу, дуже багато було розмов в Європі з приводу того, що проти Білорусі треба запроваджувати точно такі ж санкції, як проти Російської Федерації, але в останньому пакеті про Білорусію немає жодного слова. Тобто навіть Європейський Союз йому отак от натякнув, що, ну, принаймні не вступай прямо в війну, і ми не будемо там давити тебе так, як ми давимо безпосередньо Російську Федерацію. Тобто тут йому залишили якусь шпаринку для того, щоб він цей останній крок не зробив. Ну, будемо сподіватися, що в нього оцього інстинкту виживання вистачить на те, щоб все ж таки на ультиматуми Путіна не піддатися і цього наказу не віддати. Бачите, щоб цією шпаринкою Путін не скористався, щоб він через Білорусь не став обходити ці нові санкції, запроваджені щодо Російської Федерації в цьому дев'ятому пакеті. Але я наостанок про інше хотів би запитати вас, і ще трохи часу маємо. Так званий чільник Чечні Рамзан Кадиров сьогодні китайською звернувся до мусульман закликом ставати на бік Росії у цій війні з НАТО. Ну, я начебто мав би з того лише посміятися, Кадиров, китайською, до мусульман. Але, знаєте, я свого часу так сміявся з звернення Оксани Марченко до саудівського принца. А потім виявилося, що це звернення вона писала, тому що дійсно цей саудівський принц є посередником в звільненні цього Медведчука. Чи можете пояснити, що тут? Чому китайською? Чому до мусульман? Кадиров вважає, що він взагалі-то має вплив якийсь на мусульман? Вони до нього дослухаються, до цих його закликів? І чому китайською? Він розраховує на китайців, найманців мусульман? Ну, тобто, чи маєте пояснення?
Дивіться, отут якраз можна посміятися. Чому? Тому що Кадиров, він вважає, що такими кроками, це ж не, ну, не перші такі його дивні якісь там заяви, да, і адресати, скажімо, цих заяв, він таким чином, типу, підвищує свою важливість і свою суб'єктність, навіть вже не в форматі Російської Федерації, а в форматі всієї планети, протистояння якихось там блоків, Західного, там, Росії і так далі, і тому подібне. Тому я б це трактував виключно в такому контексті, хоча отут з китайською мовою, зверненням до мусульман, він трохи дав штангу, тому що, якщо ми подивимося на мусульман, які живуть на території Китаю, то їх, як правило, взагалі-то китайський уряд придушує значною мірою, і вони явно проти НАТО виступати не будуть, тому що вони мріють про зовсім інші речі, позбутися цього гніту з боку там центральної китайської влади, і НАТО, можливо, навіть розглядають якості якоїсь там можливої для себе допомоги. Тобто це просто у Кадирова якісь дуже розумні в лапках радники, які вирішили от на цій темі хайпанути. І цю тему дійсно треба от розглядати з точки зору його намагання якось щось про себе сказати, якось про себе нагадати. Тому що зверніть увагу, вже ж він ролики не записує про війну в Україні, тому що ну виглядає відверто смішно і смішно вже безпосередньо на території самої Росії. Тому вони шукають якісь інші там механізми, щоб з одного боку потішити его свого оцього начальника, Кадирова безпосередньо, а его в нього таке, що воно прям там закриває небо, да, і він нічого за ним не бачить. А з іншого боку, вони дійсно реально десь вважають, що такими речами і такими заявами він стає суб'єктною політичною фігурою. До речі, в тому числі передаючи певний натяк для якихось там російських політичних еліт, що коли в нас почнеться в майбутньому тут боротьба за владу після відходу Путіна в тому чи іншому форматі, от Рамзан Кадиров буде претендувати на якусь дуже важливу роль, можливо, не на очільника Росії, але принаймні свого він не віддасть і буде там триматися за те, що він здобув за останні 20 років. От саме через таку призму на все це треба дивитися. Я думаю, що це не остання його заява. Далі може бути вже заява там до індусів, якимись іншими там мовами, або до представників якихось інших там країн чи континентів. Оцей епатаж – це єдине, що в нього залишилося. Да? І коли в тебе немає якихось реальних механізмів впливати на те, що відбувається в світі, ну, залишається тільки записувати якісь, вибачте, дебільні ролики і думати, що це тобі принесе якусь користь. Але це насправді приносить виключно сміх. Пане Ігорю, я дякую вам за ваш час, я дякую за вашу аналітику, відповіді, пояснення. Політолог Ігор Рейтерович був на зв'язку зі студією 24 каналу.